На вулицях вугільної столиці можна зустріти сотні голубів. Більшість збирається на площі Леніна. Їх підгодовують городяни. Анастасія Овчаренка приходить сюди щонеділі. Годування для неї стало вже хобі. Дівчина розповідає, ці птахи дарують гарний настрій. Коли їм сімечки кидаєш, вони літять к тобі на руку. Вроді, ну, не знаю, подобається просто. Кормить, гладить. Ну, якби вони в руки ще самі не даються, вони бояться все одно, але кушати з руки можуть. Це фішка Донецька. Не дивлячись на це, голуби сідають на пам'ятники, лавки і ліхтарі. При цьому залишається послід. Комунальникам доводиться прибирати за птахами щодня. Щоб ситуацію виправити, їх відганятимуть спеціальним приладом. Він працює на основі шуму і світлових сигналів. Апарат з'явиться в місцях великого скупчення людей, розповідає Сергій Тиш. Он снабжен несколькими системами отпугивания птиц. Это лазерные лучи разного спектра свечения, это низкочастотные звуковые излучатели, блинкеры, имитация глаза хищной птицы. Апарат работает от постоянного напряжения 220 вольт, ему больше ничего не требуется. НЛО-1 – так називаються ці апарати. Вони зможуть відлякувати птахів в радіусі 10 метрів. Для цього використовуватимуть ультразвук. У медичному університеті говорять, що здоров'ю донечан це не загрожує. Тому що, во-первых, у нас нет рецептора, который бы воспринимал ультразвук. Во-вторых, интенсивность ультразвука, который будет использоваться для отпугивания, это не будет превышать, надеюсь, предельно допустимое, потому что любое оборудование будет проходить гигиеническую экспертизу. Вартість одного пристрою близько 5000 гривень. Перший прилад обіцяють змонтувати до кінця року. Він з'явиться на площі Леніна або бульварі Пушкіна.